Вальці варс. Та, наскільки від'їзду я такий, що поїзд заносили мене, блядь. Хто знає, чи я і падав? Дронули? Чи то ще й міг і не дійти навіть до свого? Тебе... Так було, як там, пам'ятаю. Ще ми з тим туди сіли на Букову пити до мене. Так само я тепер з цим на Букові сидів. Марено. Чого в декотрих поїздах припинають? Москалі всюди є паски. Ти Олег у поїзді їхав хоч раз? Без мами ще ні. Зо мною їхав раз. Я тебе з Києва туди віз. Та таке саме і я. Зі Львова ти мене віз, ти з Одесу. Блять, поїзд. Кажу, що нема, блять, 16 років. Документів ти як, блять? Треба дожити до паспорта. А ти ушов у мами у паспорті ще до тепер вписаний? Так. Діти. Дитяче посвідчення, ти все. До 50 років ще мама не буде його відписувати. Де мрізати? Йому руки ча. Без стартера не можна ту пилу якусь завести. Ти її так просто не зведеш. Мусить бути тумблер якийсь поставити. Два до гори, три. А, ти хочеш, я вже понял. Тобі 120-ку, а потім цю хуйню якраз плазиці плінтус піти. 30 добре чи зафіга? Типу 20. Ну то, блядь, ззаду трошки буде собі стриміти. Найдеш дошку, блядь, 20-ку або. Чи 15. 20-ку маєш, 15-ка за вузька, блядь. Або дві 15-ки. Або 15-ки. Треба якісь дошки, блядь, потім під дошку тут змінити. Там є десь, блядь, широкий, блядь, нормальний.
А ми собі ззаду можемо виступати за лавочку. Там на що поруч не йдеш, то то. Поруч. Добре, то 6 плюс 7 на одну лавочку. 12 в общій сложності. Кажи. Іди. По що йти? По шпаргалини йди. Ти треба залізти на другий поверх? Так. Через вікно. Добре. Через вікно поставиш драбину, влізеш на другий поверх. Добре, я пішов. Так. Та ти наведи будильник. Все, є. Десь 12-200 доставай. А 3 гривні цвік коштує? Не знаю, що тепер скільки коштує. Треба було 2 бити цвіка зразу. Ага. Чим більше, тим ліпше. Ні, 2 нажбити зразу.
Якимось лише плюс 4 сантиметра. Давай другу зіб'ємо, дивіться. Алов сук? Є, там тих суків ціла купа. Ось ось що. Не знаю. Це странно, просто. Це хуй на 20. Доска трохи змінтявана. Висідати. Випробування. Руси. З чесом хуйсно. Може. Так чи ще? З
Я залежу, як собі вже п'яний, ти візь собі нормально, блядь. Та добре. Розвалився. На природі. Ну, де? Це ж нехатна лавочка. То коли ти то придумав? Хто? Ти автор цієї ідеї? Та як я, блядь. Я Гастайк. А, ти соавтор. Я понял. Я понял, соавтор. Так, так, так. Тепер ми знаємо істинного соавтора. Нахуй його виїбати, так? Добре? Так. Трошки може вище, ми так не знаємо, чи добре. Зріжу. Дивися. Блять, ти мені перевертати. Блять, якось мені це не подобає. Блять. Через то, блять, це такого хуйовства. Тобі мені хуйовство. Чи, блять, мені хуйово. Та як? Ну отак десь має бути. Та що ти гониш, блять, то взагалі пиздець. Але там де мій йоп твій рівно, блядь, 1.50 м. Ну тут сантиметр не той. Не вистає, ти там ще будеш. Отакого рівнюсінько по мітці. Чуть-чуть. Ще вийшло, так отак і більше. Перший я взяв свій фанер руку поставив на сам, бо отак ідеально. Що ти кажеш? Не знаю. Ідеально? Ну то не видиш, як собі файно сидиш, ось до руків спер, блядь, руки не висять. Добре, зручно. Ти робимо перше. Ти вийшов зараз тут пробуй, як під той бік вище стоїть. Один можеш прибити один цвік вже, блядь. Наше, немає потреби, повно, щоб. Так, з другим боком може ти доски сюди, хуй там ще хвилі. О, туди. Сантиметр. Угу. Так, так, 130. Окей. Де? Ну, ти маєш, чуй. Чуже, посуну близько. Та там з боків можна взагалі по 80 додаткові обома. Не вкав. Лакуєш, шліфуєш, блядь. Що я зараз тут вон таку вузьку прихуярю? Ти знімеш? Можеш походити, блядь. Просто хотів дещо попробувати. Як добре буде пиво пити? Ні, якщо я прийду. З фляшкою чи буде удобно сидіти? Ну, ще чуть-чуть треба було більше. Щоб так сидіти, знаєш, коли вип'єш. Та ти вже переважишся, блядь. Ні, ну завжди можна прилігнути. Конечно. Це дуже добре. Крісло-качалка. От для чого і потрібно знімати реальне життя. Щоб передавати знання наступним поколінням. От так, так, так. Вода є чи ні? Ні, це порожна фляжка. Тоді зразу вирізати.